안녕하세요 여러분. 제가 오늘 가르치는 학생 만나러 가요. 그 학생 저랑 한국어 배우기 시작했는데 지금 좀 일 때문에 바쁘고 잠깐 그만했는데 제가 우크라이나 왔으니까 좀 만나자고 얘기했어요. 제가 좀 더 너무 작은 질문 가지고 우리 한국 식당에서 만날 거예요. 그래서 여러분 우리 영상 이번 영상도 재미있게 보시면 좋겠습니다. 여러분 계속 보세요. Я інсинувала, що я приїхала раніше. Не буду цьому дивуватись. Я зараз в Києві знов звикаю, тому буду зараз шукати цей заклад. Дивіться, який красивий Київ. Я зараз сиджу в неймовірному місті, тому що я приїхала на зустріч раніше, ще залишилось цілих півгодини, тому вирішила тут в холодочку трошки посидіти, відпочити і вже якраз підходити до ресторану. Ну ще один. Доброго дня. Що зайде? Тут так. Ось я вже прийшла сюди, дивіться, як класно. Все таке в хангилі. Навіть також кабінку там є, зробили в корейському стилі. Фотографії, щоб фотки робити. Там. Часто тут бували? Десь 5. Я тут день народження святкував. Якраз прям наїлись тоді, напились, ми тоді брали пиво, котре б'єш по столу і воно падає, теж дуже класно. А не було такої, типу, як знижки без ліміту також тут? Бо я знаю, в загальному закладі є. Ні, не було такого. На жаль, не було. Було б класно, але ні. Що найбільше подобається тут? Тут? По їжі, можливо, щось таке класне. Класно спробувати ось цю корейську їжу, там сирні ось ці штучки або топоки. Можна і вдома зробити, але це буде не те. Тут супер швидко, воно не настільки гостре, як там пишуть, там прям таке гостре, не настільки воно гостре. Я думаю, що в Кореї явно гостріше. Я впевнений, що набагато. Це просто класна можливість спробувати те, чого в звичайних закладах не буде. Навіть той, котрий з барбекю, в Києві є кілька закладів, де є купа різних інших барбекю, там якісь чи то тайське якесь, там теж схожа система, а ось такого не буде. Тому це таке досить унікальне місце, і місце класне, і дуже гарне. Сюди, коли заходиш, такий вау, таке яскраве. Реально, дуже гарно. Тут навіть прибори зберігаються прямо ось так по-корейськи. Дуже класно. В Кореї хочеться, так? Мені прям дуже хочеться. Прям давно горю бажанням Кореї. Років 6-7, напевно. Як я почав слухати кей-поп, це було перше, що мене затягнуло. Які групи подобаються? Почав я дуже банально з BTS і Blackpink, бо тоді вони були на піку. Я такий, а що це таке? А зараз вже якісь сучасніші гурти, це там 5-те покоління, чи яке вже росте. І от я на них дивлюсь, і вони такі драйвові, такі, не знаю, класні. Дякую, гарно. Дякую. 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 Так, будь ласка. Напевно, дякую, гарно. Це курочка, так? Так, це фондю. А це ось це монетка. А тепер які самі улюблені? Зараз є XG, він, напевно, не кей-поп, потім, напевно, Twice, aespa, оці топ-3 – це те, що мене завжди буде слухатись. І окремо я дуже люблю Лізу і Дженні з Blackpink.
Blackpink, особливо їхні соло-альбоми, платівки є. Ну, точніше, Ліза є, Джені я тільки ще чекаю, щоб надіслали. І це на постійній основі. Я і підсадив дівчину, собі підсадив на музику, прямо на постійній основі. Ні, це дуже круто. Да, особливо це, коли там, не знаю, субота і треба прибирати, ми такі кей-поп включаємо, поїхали. Зразу настрій. Да, і я помітив навіть по ній, що вона, ну, наче на початку так, а зараз вже підспівує, зараз вже там, а я то чую, то збережу, і прям, особливо XG для нас це прям найкращий гурт зараз. Ну, для мене це прям супер Ну гурт. це дуже круто. Дякую. Ну, дякую, гарно. Дякую. Да, дякую, гарно. Дякую. І насправді мова не настільки інша, як я думав. Так. Що вона набагато ближче навіть там до української, ніж я собі уявляв, особливо коли там перший урок, а мені там кажуть, «Так, це букви. Я такий, сенсі, це букви. Це Да, всі а це іерогліфи, букви». іерогліфи. Да. І дуже легко вивчати. Я там думав, ой, зараз алфавіт, будемо сидіти купу часу, а там другий урок, я вже всі букви знаю, ну, читати якось там де вмію. І в мене багато якихось підписок є на корейських на блогерів, інфлюенсерів з різних сфер. І вони там в Твіттері в себе щось пишуть корейське. Я нічого не розумію, але я читаю, і я такий, я хоча б прочитав. Для мене це вже було важливо, що я можу це читати. Не розумію, але читаю, і воно якось, не знаю, якась внутрішня така впевненість, якась похвала самого себе, що типу я от читаю іншу мову для себе, і це прикольно. Це реально дуже класно. Ми познайомились суто в інтернеті. Так якось в мене був такий важкий період в житті, і ми дуже так різко познайомилися. І якраз якось почалося, що можна сказати, 9 місяців просто онлайн спілкувалися. Потім я вже зробив він мені візу, ще й гостьову, не просто туристичну. І я вже по гостьові приїхала на 3 місяці. Вже з сім'єю знайомилася, це ж такі ситуації. Прям вже одразу так? Прикольно дуже. Тому Тому іноді заздрю тим людям, які реально так просто спочатку окремо живуть, а потім вже з'їжджаються, тому що так різко жив в Корею і так щоб разом, то воно іноді важко було. А мову ти почала вивчати ще тут, чи вже тільки коли Ще вперше? тут. А, вже тут. Я її почала ще вивчати в 19-му році, тому що в 18-му році в мене з'явилося це хобі, що я подивилася другу дораму в житті і сказала, мені треба. І я якраз почала вже шукати, написала взагалі в посольство корейське в Києві, що мені треба. І якраз вони мені кажуть, що є взагалі на Хрещатику цей центр. І я якраз записалась і якраз в 19-му році почала вивчати. Тому всі в Кореї дивуються, тому що коли я кудись приходжу там на якісь пабопи, вони всі запитують, а чого ви так говорите? А ви як ви вивчали? Для них це шок. Тому Те, що я помітив, в принципі, в країнах Азії дуже дивуються, коли не азійською зовнішністю говорять їхньою мовою. Прикольно. Але насправді була різниця, тому що мені навіть сестра чоловіка каже, що коли я приїхала в Корею, я розмовляла, але я розмовляла як робот. Тому що все по книжках, все абсолютно... Я спілкувалася тут давно колись з корейцями, але не було тієї практики. Коли я вже приїхала, вони кажуть, Віка зараз почала вже як ми розмовляти. Класно. Тому практика, І теж у мене іноді опускаються руки, що корейська мова, там іноді є слова, які я теж не знаю. І це, це дуже важко, але це неможливо теж вивчити все. Як смачно? Так, прикольно. Вона не гостра, вона, називаємо це пікантною. Та взагалі не гостра. Все одно треба адаптовуватись під те, що у нас, бо у нас люди не дуже по-гострому. У мене просто, напевно, не знаю, за угорських коренів, угорці теж дуже люблять м'ясо, гостре. Це все теж є щось схоже з корейцями, насправді. Напевно, мені просто генами передали, що я гостроту переношу добре, але я щось думками про те, що якщо це в Кореї буде, то, напевно, треба буде просити no spicy, бо щось, якщо скажу spicy, то там принесуть таке, що я не витримаю. Насправді воно дуже по-різному, але я раніше теж, коли їхала в Корею, я дуже любила шинрамьон. Я прям дуже така, боже, він такий гостренький, я дуже смачно їм гостру їжу. Але коли я приїхала і почала гостру їжу їсти, в мене шлунок спочатку було нормально, а потім просто давив.
тому я зараз просто перестала їсти, тому що дуже некомфортно. Я бачу бібліотеку, да, ходили? Да. Це я ще не був, але тільки тіктоки бачив. Але там так дуже мало місця. Дуже мало місця, типу воно класно, тому що як на фангані можна так зварити, прямо це дуже круто, але дуже тісно і дуже жарко там. Тут кондиціонер набагато краще працює. До речі, у нас в закладах не настільки прям прийнято, прям щоб дуло сильно. Типу більш така комфорт. Я просто в Кореї ж досить влітку жарко із-за вологи, напевно. Напевно, із-за того вони там більш. Але не всюди. Навіть Да? у метро, у нас хоча б метро, воно ж дуже глибоке, і в метро в нас доволі класно. Тобто є продуха, оцей вітер. В Кореї метро воно все глибоке і там дуже душно. Тобто навіть під землею, там труби оці Да. всі і дуже жарко. Тому я тепер в Корею не хочу їхати, там дуже жарко. Ну, тут жарко, тільки коли умовно там 2 тижні буде гріти тільки сонце, бетон весь цей нагрівається і прям неможливо буде на вулиці. У мене до Азії просто, не знаю, років вже 10 з'явився цей інтерес, і ти все глибше і глибше в нього поринаєш, і розумієш, наскільки ми інші, наскільки в них, не знаю, і філософія інша, і підхід до всього інший. І він якось більше імпонує, я не знаю, він такий. Я розумію, що це все, коли ти там живеш, то воно по-іншому буде. Але як мінімум приїхати, пожити якийсь навіть невеликий там період, там за місяць, 2-3, дуже багато чого може нового розкрити. Бо якщо приїхати це на тиждень-два як турист, чисто, це все буде дуже класно. А якщо побути там місяць, 2-3 і не знаю, погуляти там не тільки в центральних районах, а трошки відійти, подивитися, що ще. Особливо, як я розумію, в Сеулі нічне життя таке досить активне. Да. Особливо в п'ятницю, всі бари, це пульгин, те, що вони називаються, то дуже багато людей. Це просто в Тіктоці є цей чувак, який в шкіряній такій курточці. Я розумію, що це стьоб, але стьоб оснований на реальних людях, скоріше. Да. Ну так, те, що він Хондебой, то воно насправді Хонде є таким районом. Насправді не суто мій район, тому що я завжди, коли приїжджаю на Хонде, я йду в спокійніший район, від нього пішки вже в Йоннам-до. Там кав'ярні, там дуже спокійно, багато японської кухні. А от Хонде там суто ці вуличні музиканти, тобто якісь бари, якісь клуби, тобто все таке більш закрите. Прикольно. Тут просто інколи не вистачає цього нічного. У нас із-за того, що комендантська година в Києві, там 11 вечора, такі, все, таксі викликаємо, їдемо по домам. З цього приводу так. До цього наче і звикаєш, вже за стільки часу звикаєш, але все одно інколи це хочеться дозволити собі погуляти нічним містом, коли тихо, спокійно, але цього не вистачає. Раніше було, зараз трошки менше. Як смачно? Так, дуже прикольно. Тут скоріше, напевно, кімчі додає оці пікантності, але прикольно. Смак як в Кореї. Це, напевно, похвала закладу, якщо походить як в Кореї. Це, напевно, один шматок такий просто. Це бере таке і не парся. Так, курочка в Кореї смачна, але іноді дуже не вистачає нашої, такої звичайної, без всяких таких соусів. Тому що корейці дуже люблять, коли багато соусів, щоб воно таке прям. Це про насиченість смаку, напевно. Дуже смачно. Мені навпаки, інколи не вистачає у нас цього смаку. Інколи хочеться, щоб ти їш і такий, ой, і то відчув, і то відчув. У нас інколи навпаки палітра така спокійніша, я розповідаю. Але тут дійсно смачно. Так поки куштував? Так, отут. Отут ми брали. Тут та, котра сирна, вона не гостра. А котра класична, вона вже наближається до того, що якщо її багато з'їсти, то ти вже відчуваєш, що пече. Або якщо брати лапшу, то теж, якщо брати цю гостру, якщо я весь соус використаю, це вже мені вже все. Навіть я вже буду відчувати, що мені вже некомфортно це їсти.
А у цій бібліотеці наче має бути вибір прям великий. Так, але там і китайські такі є рамьони. З таких з корейських бачила оце кас і тера пиво таке. було. Багато такі всякі закуски, але боже, вони такі дорогі, просто за кусочок там чогось. Таке корейці, що дайку на це їдять, що типу ця редька, то таке загальне. Або там рамьон, якщо варити там яйце, можна додати, коли воно кипить. А так багато чого. Єдине, що дуже тісно. І трохи жарко. Я ще не був, але інколи просто в тіктоці є теж відео, де коли там дівчина заходить в convenience store і там бере і рис, і яйце, і рамьон, і ще щось, і ще щось. І ти такий нормально, так багато всього. Такі дрібнички, все, але дуже гарно все виглядає. У нас от мені інколи не вистачало такого, щоб я не сильно помічав, що були ось ці там кав'ярні чи ще щось, де можна піти, купити лід, і оце налити собі, купити пакетик якогось сиропу якогось, і ще оцього у нас. У нас поки що нема, так? Я щось не помітив, щоб таке було. Я бачу, що лід продають, але це все. Тобто він в пакетику, але я такий, а де кава, де сиропчик якийсь, тобто це близько, але не до кінця. Так, насправді в Кореї це дуже зручно, тому що це можна дуже дешево зробити, воно так виходить до 90 гривень, це все позаливати. Ми навіть на кемпінг їздили, то ми можна в цілодобовому навіть пакет льоду купити. Якщо нам в холодильник наш кемпінг поставити, то типу дуже зручно, не потрібно вдома це окремо морозити. Це в цьому плані дуже зручно. Але навпаки, тобто в цих пенеджомах зручно все, що таке кімбаби, це все, трикутник можна купити, але типу щось таке треба в Костку їхати, в Імарт кудись. Ці трикутнички завжди виглядає як така штука, яку зайшов, перекусив і не те, що наївся. Ми вдома інколи теж таке робимо, схоже. По суті, це те саме. Але коли ти дивишся ось цей пакетик гарний, як там його розкрити, то ти такий, так теж хочеться. Але такий кебаб, він найсмачніший, саме коли вгору йти, і потім вже на вершині його з'їсти. Це просто вау. Смак неймовірний. Корейці, як я розумію, люблять походи, оце ходити, кемпінги. У нас за нашим будинком гори, і вони і в дощ, і в сніг, і в погану погоду, і в хорошу, і в жару. Люди отак в 7 ранку піднімаються, це доволі таки вже старші люди. І отак вони гуляють. Хоча ми навіть йшли на одну гору, це 2 години в одну сторону, це жах. А люди ці часто реально ходять, і потім вони ще спускаються, в них повністю екіпіровка оця є, тобто вони купують. Потім сідають вже, і там маколі собі п'ють і так далі. У мене є просто знайома, з котрою, я не знаю, років 7-8 тому назад в Тіндері я поставив локацію на Сеул. Ми просто тоді замечились, і ми в інстаграмі досі підписані. Я інколи просто бачу, що вони роблять, походи, все настільки, не знаю, такий серйозний підхід до тих самих кемпінгів, і великі ці палатки, і щоб барбекю, і це все, щоб було, і це все разом. Це дуже прикольно виглядає. Насправді в цьому плані в Кореї прям настоящий кьонджень, тобто така конкуренція, що типу в них немає такого купити, аби було. Реально, навіть чоловік мені казав, от вони все купляли для кемпінгу в такому кольорі. Ми палатку змінюємо абсолютно все. Тобто було все жовте, тепер все зелене або коричневе. Вони все це змінюють. Для мене це шок. Він каже, нормальні люди там мають не одну палатку, а вони кілька їх мають. І великі, і малі, і оці ще підставки. І люди, навіть які на кемпінги приїжджають, у них машини такі доволі класні. Але це дуже класне, я не знаю, хобі чи відпочинок, це зібратися, поїхати. Особливо, напевно, якщо ти живеш в місті, типу Сеул, який дуже великий, активний, там людей дуже багато, то це виїхати за місто. Це дуже. Я просто дивився на Корею з різних аспектів, навіть там з точки зору роботи. Бо я дизайнер, і мені важливо, щоб якщо я кудись і захотів би їхати, і навіть якщо працювати на них, то це має бути якась, в моїй сфері вони мають бути теж крутими. І мені подобається, що вони дуже круті. І ти класні робиш роботи. Я бачила, вони дуже гарні. Це просто вже багато років пройшло, і тому на початку, як завжди, воно не дуже, але багато є навіть корейських артистів, за котрими я слідкую, такий,
Це в Кореї. Або коли дивишся на продакшн, такий це корейський був продакшн. Дуже класно, і все знімають, і ті самі кліпи, ті самі дорами. Ну, до речі, так, якщо дивитися на шоу, на Netflix якісь чи ще щось, ти дивишся на ці масштаби, на якість зйомки, і ти такий, це останнє. Цей K-pop Demon Hunter, не знаю, ми дивилися, мені так сподобалось. Я майже кожен трек Hunter плейліст. дивились? Що? Дивилися. Так. Ну я майже кожен трек Це собі взагалі було додав. все так, дуже, всі пісні були дуже круті. Ні, мені прям, в мене весь TikTok, YouTube, після перегляду все в ньому було. Я вже інтерв'ю подивився з акторами, і якраз там же ж Twice деякі пісні співали. Я такий, просто, не знаю, це максимально приємно, коли ти бачиш, що наче це і мультик, але при цьому там дуже багато якихось згадок з реального життя, ті самі там Twice, або, як я розумію, з корейської міфології, оцей кіт, теж дуже цікаво. Так, прям дуже класно взяли. Дивно було дивитися, а потім вже хтось побачив роз'яснення, що це за кіт, що це за ворона. Тобто захотілося більше почитати про міфологію цю корейську, бо насправді теж дуже цікаво, як є ця китайська, японська, не такі, як у нас. У мене невеличкий сувенір для тебе. О, прикольно. Це сонцезахисний крем. Користуєшся? Щодня, коли треба, я користуюсь, коли виходжу, я користуюсь. Блін, дуже прикольно, дякую. Будь ласка. Мені це дуже треба. Я дуже світлий, я згораю на сонці швидко. Я зараз почав користуватися SPF-ом, котрий такий як спрей, аерозоль, такий дуже класний. І інший це такий стік, теж корейський, чисто щоб на обличчя, і матований, теж дуже класний. Це прям мені дуже класна штука, дякую. Будь ласка. Блін, це кайф. Тут теж все так, як студіальбоми продають навіть. Можна, напевно, Все як в Кореї. Клас, штука ці свої кармани. можна вибрати якісь там. Ага. Ти пробував таке колись? Ні, це ні. Звичайно, не щастить. Нічого не вибирали. Та взагалі, в мене також. Та рожева кабінка і якась там ще одна кабінка. Ага. Так. Який формат? Такий чи такий? Не знаю, це такий. Отакий. Гарно вийшло. Можна потім ще якось розрізати. Так, думаю, що дуже прикольно. Як смачно було? Так, дуже смачно. Дуже смачно, мені теж сподобалось. Я б не сказав, що я би таке, не знаю, навіть щодня прям, і це трошки зажирна їжа буде ще б щодня. Але так от прийти, не знаю, навіть раз на тиждень. Особливо ця курка, ці соуси, вони такі насичені, і не хочеться прям щодня це все їсти. Можливо, ти знаєш якийсь класний заклад. Класний заклад. Ну, я бачу, ти вже була в Катіму, Так. там вже була, це мій, напевно, один з улюблених там закладів. Ну, на будь-якому випадку краще піти. Коротше, можна просто спуститися на почати і потім піднятися буде. Бо більшість таких закладів, можливо, тут буде знаходитись. Там можна в ДОТ піти, до речі. Це десь тут? ДОТ – це на Бесарабі. На Бесарабі. То там, я знаю, там дуже прикольні мають бути напої. Зараз знімають те, що ми дивилися, де ми не приходимо. Так, от в центрі Києва. Дякуємо. Класно. З пивом, так? З пивом, так, безалкогольний корон. Це просто корона. Корона з матчем. Де вони знайшли, напевно, це буде останнє, Що можна придумати? що можна придумати який інший лінку їсти. Насправді смачно. Донджо по-корейськи. Донджо. Донджо. Ага. Це
Як комбе. А, Ну що, комбе. У мене так по-аджашійськи. Чи є в тебе якась улюблена корейська їжа, да? Наприклад, як самгепсаль. їжа. Чесно, дуже люблю топоки. Я теж дуже топокі люблю. Ну, Але не завжди. У мене так напливами. не знаю, просто в принципі ця їжа з рису. У нас немає страв з нею, по суті. Мгм. А в них прямо все на рисі. Да, всюди рис. А рис це каша, яку єдина, яку я люблю. Прям. Серйозно? Я не люблю там рис, булгур. Ну, я Мгм. їм, Я було але теж я не ніби люблю. заставляю себе. Мгм. А рис, дайте мені рис. Ну, а тут все завжди з рисом подають. І... Так. Ну, да, то поки напевно з такого. М'ясо теж смачне, ну, страви з м'яса, але мені здається, що по-справжньому сказати, чи так, чи ні, це тільки вже в корейському. Але знаєш, теж відрізняється, навіть всі такі кажуть, ну в Кореї самгепсаль, в Україні шашлик. Але це дуже дві різні речі. Але можливо є такі якісь супчики, які тобі подобається попробувати. Типу як кімчі-чіге, тоджан-чіге. Супчики, напевно, ні. Напевно, ні. Я розумію, що теж вони це роблять і люблять, і завжди щось має бути таке, але я не сильно по супчикам. Мгм. Ну, я скоріше якусь гостру лапшичку би з'їсти. А Так. супчик це. Я просто майже певний, що якщо супчик, то це треба в Кореї дійсно спробувати, бо там Мгм. його зроблять так, як Да. це треба, а тут це буде якби вже по рецепту, котрий ну, з нашими продуктами, і це буде більш звичний нам Мгм. суп. Да. А якщо це в Кореї, то це може бути дійсно цим чимось незвичним. Да. Так що ми вже зустрілися сьогодні. Дуже гарно посиділи, дуже дякую тобі за час. Сподіваюся, зустрінемося. Так, ти пиши, коли у нас вийде. Так, я ще тут буду. Тому да, дуже гарно посиділи, дуже смачно поїли. Заходилися, Київ, так давно пройшла. Те саме нас. Тому да, дякую. Це тобі дякую. Дякую, гарний тобі дорожчий. Все. Пока-пока.